Друзі, всім привіт! Ми сьогодні в Лебедині Сумської області. От хто тут місцевий, знає цей пам'ятник. Зараз зустрічаємо наш комбайн, який будемо супроводжувати до нашого замовника тут недалеко, біля Лебедина. Подивитись на вигрузку, на комбайн, поспілкуємось. Отже, чекаємо наш комбайн і перемога буде за нами. Дякую! Друзі, потихеньку рухаємося до нашого клієнта вже на вивантаження. Дорога так собі. Серега, знайомтесь, наш менеджер. Осталось вже буквально кілометрів, можливо, 10. І ось ззаду нас іде наш комбайн красивий, так що його відвантажуємо і мчимося додому. Сьогодні ми, нагадаю, в Сумській області, недалеко біля Лебедина, доставляємо ще один комбайн для наших замовників під кінець цього місяця. Дякую і підписуйтесь на наш канал, YouTube канал, на наш TikTok. Буду всіх радий бачити в підписниках. Телефонуйте, дзвоніть, заходьте в офіс. Ми компанія Грокс з міста Полтава. Знаходимося на вулиці Міщенка, 2. Телефонуйте. Дякую вам.
Привіт, друзі! Доставили комбайн John Deere 2266 в Сумську область, недалеко біля Лебедина. Зараз комбайн вже відвантажили, вже йдуть роботи по складанню трала. І ми також вже будемо вирушати в Полтаву. Сьогодні в нас вже субота, хочеться провести його вдома. Отже, телефонуйте нам в компанію Agrox, ми привеземо вам комбайн, трактор, погрузчик. Будь-яку техніку з Європи, з доставкою вам в господарство чи на підприємство. Ми працюємо швидко, оперативно, чесно, працюємо по всій території України. Підписуйтесь на наш канал на YouTube, підписуйтесь на нас в TikTok, Viber, Telegram групи, телефонуйте. Заїжджайте до нас в офіс міста Полтава на вулицю Міщенка 2. Ми з задоволенням допоможемо вам знайти техніку з Європи з мінімальним напрацюванням і доставимо вам в господарство. Дякую, до нових зустрічей!